Буквально вчора, сьогодні у нас відбулася робоча зустріч із керівництвом облдержадміністрації, з керівниками районів для того, щоб визначити стан призначення житлових субсидій в області, для того, щоб визначити пріоритетні напрямки розвитку в майбутньому і надати відповіді і методичну допомогу на ті питання, які є і можуть бути в області. Ми провели ряд робочих зустрічей із керівниками району, визначилися з проблемними питаннями і, ну, здебільшого знайшли шляхи вирішення цих проблемних питань. В першу чергу ми можемо говорити про те, що на сьогоднішній день значно зріс контингент отримувачів субсидій. Цьому є підстави різні. В першу чергу ми можемо говорити про те, що доходи населення не дозволяють сплачувати за житлово-комунальні послуги, які останнім часом досить значно зросли. Тому першочерговим завданням держави і органів соцзахисту було впровадити ефективний механізм надання соціальної підтримки тим сім'ям, які не спроможні самостійно сплачувати за житлово-комунальні послуги. Тому на сьогоднішній день, якщо брати конкретно Чернівецьку область, ми бачимо майже десятикратне збільшення отримувачів житлових субсидій порівнянні з минулим опалювальним періодом. Звичайно, з однієї сторони ми можемо говорити про те, що це не досить нормальна ситуація, коли така кількість людей потребує державної підтримки. З іншої сторони, ми можемо говорити про те, що система субсидій все ж таки дає можливість людям зменшувати цей тягар і зменшити це цінове навантаження, яке останнім часом відбувається. Звичайно, як в кожному регіоні є певні свої особливості, є певні свої проблемні питання, які тим чи іншою мірою стримують або гальмують процес призначення субсидій, але ті проблемні питання, які ми з'ясували, на сьогоднішній день, в принципі, вирішені. Та кількість працівників органів соцзахисту, яка була в минулому році, яка працює на сьогоднішній день, по суті, це одні ті самі люди. Кількість не збільшилася, і для того, щоб прийняти нормально людей, треба ефективніше побудувати роботу. Тому були певні рекомендації щодо перегляду структури управлінь соцзахисту, щодо мотивації працівників органів соцзахисту, щодо виконання в повному обсязі рішень уряду щодо матеріального забезпечення органів соцзахисту. Ми на сьогоднішній день перебуваємо в тих умовах, що державний бюджет все ж таки є обмеженим. І пріоритетним напрямком є певні програми соціального захисту, які мають більш адресний характер. От програма житлових субсидій – це одна із тих програм, яка має адресний характер і яка має, ну, надзвичайну важливість в діючих умовах. Тому це одна із пріоритетних програм, яку ми будемо розвивати сьогодні і в майбутньому. В минулому опалювальному періоді ми мали десь 1,3 мільйона сімей, які отримують субсидію. Зараз багато задають питання, а скільки буде в цьому опалювальному періоді. Я думаю, достеменно ці дані ніхто не може сказати, але враховуючи той аналіз, який ми маємо на сьогоднішній день, уже понад 4,5 мільйонів сімей в Україні, це фактично третина, отримують житлові субсидії. Я просив би вдуматись цю цифру, третина сімей, і оцінити ту роботу, яку зробили органи соцзахисту населення.